Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми вже показували тримач набоїв для помпової рушниці від української компанії «Стріла». Але тоді ми монтували його на Remington 870. Там все дуже просто. Сьогодні у нас на огляді тримач набоїв для Мосберга 500-590. Але монтувати ми його будемо на Maverick 88, так як це позашлюбний брат Мосберга, мексиканський позашлюбний брат Мосберга, і в них дуже багато спільного. Ну от як ти себе поводиш в кадрі? Ну що це за поведінка така? Бляха-муха, ратуйте, ратуйте! Мене неодноразово запитували, як правильно розміщувати набої в тримачі. Про це розкаже Віталій Печенко, інструктор ССК «Практика», багаторазовий чемпіон України і просто мега-швидкий стрілець з помпової рушниці.
Посилання на його канал буде під відео. А зараз давайте розглянемо саме боковий патронтаж. Як ви бачите, два патрони у мене розташовані донцями вверх, чотири донцями вниз. Перші два для екстреного дозаряджання, інші для тактичного дозаряджання. Яка між ними різниця? Екстрене дозаряджання – це коли ми вкидаємо патрони в пусту рушницю. Наприклад, ми схопили рушницю, розряджену вночі. Нам потрібно відкрити вікно заряджання, якщо у нас не було воно відкрите, схопити перший патрон, закинути і, виводячи рушницю на ціль, дослати його в патрони. Ось таким чином. І якщо під час стрільби ми перезаряджаємо рушницю, чуємо звук, що у нас закінчилися набої, і якщо ми впевнені, що там їх немає, ми відкриваємо вікно заряджання, беремо наступний набій, заряджаємо і можемо робити наступний постріл. Але рушниця в нас має магазин, тому не зводячи рушницю з цілі, контролюючи все, що у нас знаходиться навпроти, ми можемо зробити тактичне дозаряджання, використовуючи цей цедл, і дозарядити інші набої. Під час холостіння пам'ятайте, що фальш-набої, вони значно важчі, ніж гільза, і летять вони дуже далеко. В мене колись було мінус-монітор, тому будьте дуже обережні. Друзі, якщо це відео стало вам в нагоді, не забудьте віддячити вподобайкою і підписатись на наш канал. А я з вами прощаюсь до наступних відео. Хай вам щастить! Ну, він би міг би тут таки все-таки полежати, але то ж, бляха, все, вже він не хоче. От то, блін, вперте таке.